Ну що ж, в нас вже є в студії наш колега, ведучий новин Сергій Барашевський, який вже готовий також ділитися із вами подіями, які відбуваються в нас у Львові, на Львівщині, загалом в Україні. Тому цікаво, чи щось таке надзвичайно важливе трапилося за ці вихідні. Добрий ранок тобі, Сергію. Розкажи, чи готові новини, чи сьогодні будеш дивувати наших глядачів? Доброго ранку, Яна. Звичайно, новини готові, і попри те, що прийшло літо, більшість поїхали або їдуть, готуються відпочивати. Ми, як завжди, працюємо, але, направду, робота приносить задоволення. А от з приводу того, які новини запам'ятались, особисто мені запам'ятались Леополіс Гран-прі. Я подивився на ці машини і вже... Вкотре, вже який рік поспіль туди приходжу, і вкотре в них знову і знову закохуюсь. Ну, до речі, про Леополіс Гран-прі будемо говорити і в цьому, і в наступних випусках новин. Так що всім, хто дивиться, дочекайтесь, буде цікаво вже за мить. Вітаю! На годиннику 7.30 ранку і ми розпочинаємо інформаційний день понеділка 4 червня. У студії для вас працює Сергій Барашевський. Від сьогодні аж до 8 червня буде призупинено подачу гарячої води до будинків на вулиці Виговського. Як повідомляють у прес-службі Львівської міськради, там замінюють теплові мережі. Тому без гарячого водопостачання залишиться 20 будинків на вулиці Виговського та Головатого. Повний перелік будинків ви можете побачити на нашому сайті львів.тв. І далі важлива інформація для водіїв. Від сьогодні вулицю Зимову закриють для руху автомобілів. На ділянці цієї дороги від Варшавської до Тунельної ремонтуватимуть водопровід та каналізацію. Про це повідомили у прес-службі міськради. Закриють вулицю сьогодні о 9 годині ранку, а відкрити мають аж 1 вересня. На заміну аварійних ділянок водопроводу та каналізації витратять майже 4 мільйони гривень. І також сьогодні українські випускники складатимуть ЗНО з англійської мови. За інформацією Центру оцінювання якості освіти, допускатимуть на іспит із 10.15 до 10.50. Аби отримати допуск, треба мати при собі сертифікат незалежного оцінювання та посвідчення особи. Розпочнеться тестування в 11 годині. Робота складатиметься із 4 компонентів – аудіювання, читання, письма та використання мови. На виконання усіх завдань абітурієнти матимуть 150 хвилин. Нагадаю, при складанні іспиту не можна використовувати пристрої зчитування та відтворення інформації, а також допоміжні матеріали, написані від руки або роздруковані на папері. У Львівській національній академії сухопутних військ напередодні відбулися урочистості з нагоди випуску понад 300 лейтенантів. Серед них понад 25 учасників бойових дій на сході України, які прийшли на навчання із фронту. Більшість випускників невдовзі поповнять лави сухопутних військ Збройних сил України. Решта продовжить службу у десантно-штурмових військах та військово-морських силах. Як відбувався випуск молодих офіцерів, бачили наші журналісти. Одним із 3 сотень випускників, які здобули лейтенантські погони, став Андрій Пец. До Академії сухопутних військ він вступив після фронту. У 2014 році у складі 80-ї аеромобільної бригади у зоні АТО брав участь у звільненні Слов'янська, за що здобув орден за мужність. Йшли до цього довго, здається, 4 роки, але воно пролетіло як один день. Готові їхати, захищати нашу державу, приїжджати назад з перемогою. Вчитися було, я не скажу, що важко, швидше інтересно. Дуже цікаво було вчитися. У нас в академії дуже хороша навчальна база, дуже хороший навчально-педагогічний склад, які надають максимум знань для того, щоб молоді офіцери були всі на своєму місці. Подивитися на випуск молодих офіцерів прийшли їхні рідні та близькі. Не можна навіть передати словами цю подію в душі. Це дійсно подія і хвилююча, і сльози навертаються. Скільки 4 роки в цій академії ми, будемо казати, жили. Бо
76 випускників академії отримали дипломи з відзнакою, а ще п'ятеро завершили навчання із золотими медалями. Випускники отримали відповідну теорію, практику, яку їм надав колектив. І я впевнений і вірю в те, що наші випускники зі зброєю в руках, із, в серці з Україною і в душі з вірою здобудуть цю велику перемогу, яка вкрай потрібна для нашої держави, для нашої України. У майбутньому ці військові зможуть стати командирами підрозділів механізованих, танкових, ракетних та інженерних військ, а також фахівцями з морально-психологічного забезпечення. Руслан Шклярук, Роман Гнатишин. Новини. І на сам кінець випуску про погоду на сьогодні. Синоптики обіцяють, що понеділок буде хмарним та із дощем. Опади припиняться ближче до вечора. В день температура повітря становитиме 25 градусів тепла. І це всі новини на цю годину. Більше ми розповімо вже менш ніж за півгодини о 8:00. Гарного вам ранку!